Чергова жертва води. У Харкові, у Журавлівському гідропарку, втопився чоловік, який наспріх хотів перепливти водойму. Про це повідомили в облуправлінні Нацполіції. Трагедія сталася в день у четвер. Харків'янин та його подруга побилися об заклад, хто першим перепливе річку. Жінка до берега допливла, а чоловік зник під водою. Не знайшовши товариша, відпочивальниця звернулася по допомогу до людей на березі. Через деякий час тіло чоловіка знайшли. Нагадаємо, що у середу у Красноградзі потонула 9-річна дитина. У Харкові за два десятки обшуків в аптеках та лікарні. Правоохоронці розслідують справу про розкрадання бюджетних грошей, виділених на закупівлю ліків. Як повідомили в облуправлінні Нацполіції, йдеться про події 17-го року. Тоді ж було відкрите кримінальне провадження. Обшуки проводить слідчий Шевченківського відділу поліції. Правоохоронці встановлюють осіб, які можуть бути причетні до скоєння злочину. Досудове розслідування триває. Поліція викрила кібершахраїв, які дурили українців і, зокрема, харків'ян. З минулого листопада схеми налагодили 9 безробітних із Кривого Рогу. Аферисти телефонували клієнтам від імені Служби безпеки одного з мобільних операторів. Дізнавалися інформацію щодо останніх 3 номерів, з якими абонент спілкувався. Перевипускали сім-карту і оформлювали на неї онлайн-кредит. Іншим ошуканим шахраї представлялися співробітниками кредитної організації і переконували назвати пароль доступу до особистого кабінету у фінансовій установі. 10 та 11 червня правоохоронці провели 10 обшуків за місцями мешкання та офісу фігурантів у Кривому Розі. Правоохоронці отримали докази протиправної діяльності членів організованої групи. Поліцейськими встановлюється коло потерпілих. Якщо громадяни стали жертвами цих шахраїв, просимо звернутися до Національної поліції України. Ще 2 людини на Харківщині померли від коронавірусу. За добу у регіоні підтвердилися 52 нові випадки захворювання, повідомляють у Мінздоров'я. Тож усього з початку пандемії вже 1426 хворих. Наслідки COVID-19 забрали 57 життів, 692 пацієнти одужали. Найбільша кількість хворих у Харкові – 869 осіб. Наразі фахівці перевіряють більше ніж 200 підозр на захворювання. У харківському метро посилили контроль за носінням масок. Без засобу особистого захисту не пускають. Але мати при собі маску чи респіратор недостатньо. Відтепер працівники метро примушують одягати засіб особистого захисту на обличчя. Контролери є не тільки біля турникетів і на платформах. Вони перевіряють дотримання пасажирами правил у вагонах. Про необхідність носити маски регулярно повідомляють по гучномовцю. Нагадаємо, що підземка відкрилася після двомісячного простою 25 травня. Близько 30 людей зібралися під стінами облдержадміністрації. Лідери міських та обласних організацій, ліквідаторів аварії на ЧАЕС. Люди розповідають, диспансер радіаційного захисту населення, де чорнобильці по кілька разів на рік проходять обов'язкові відновлювальні заходи, закритий ще від початку карантину. Тож понад 11 тисяч людей не отримують спеціалізовану допомогу. Але, кажуть мітингувальники, ладні були чекати закінчення пандемії. Людей схвилювала нещодавна заява голови ХОДА Олексія Кучера про те, що у диспансері готуються приймати хворих на коронавірус. Чорнобильці хотіли переконатися, що в них не віднімуть можливість проходити лікування та реабілітацію в закладі. За словами активістів, з ними спілкувався новопризначений заступник губернатора. Олександр Євгенійович Ткакун пообіцяв, що він переговорить зараз з губернатором. Ми предупредили, що якщо ми не будемо услышані, значить ми начнем голодовку прямо в этом самом диспансере. Призовем. Мы не призывали никого, кстати, сегодня сюда прийти. До Всесвітнього дня донора у Харківському обласному центрі служби крові – традиційне свято. Людей, які зробили вже понад 40 донацій, нагороджують дипломами та посвідченнями. Один із них – Сергій Максименко. Уперше чоловік став донором для доньки ще у 86-му. Треба допомагати людям. Були перериви, а в останнє час, года 4, мабуть, через кожні 2 місяці.
Фахівці центру згадують, під час карантину донорів катастрофічно не вистачало. Але були і ті, хто за цей час жодного разу не пропустили донацію. Серед них і Микола, який регулярно здає кров уже 20 років. Це дуже полезно, кров, в першу чергу. І самочувствие гораздо лучше становится, легче. Ну, я стараюсь нічого не кушати, много пити. А після цього як відновитися? Грам 150 красного вина. Необхідно забрати кров у більш ніж 200 донорів на день, аби забезпечити нею всіх хворих, яких у Харкові щодня налічується не менше сотні, розповідає головний лікар установи Вадим Яворський. По Харківській області це близько 30-35 тисяч донацій на рік, яку ми отримуємо. І це відповідно 30-40 тисяч хворих отримують ці компоненти крові. Це спасіння 35-40 тисяч людей. А от у центрі «Харківплазма» донори можуть пройти ще й безкоштовний тест на наявність у крові антитіл до COVID-19. Перед реєстрацією лікарі додатково питають, чи не було в людини коронавірусу та чи не контактувала вона із зараженими. Під час здачі плазми частину крові забирають для перевірки на різні хвороби. Також донор отримує 2 вихідних і грошову винагороду. До того, як починається процедура, відбувається одна вінпункція, тобто одна ін'єкція. Процедура, ми набираємо 2 пробірки. Из одной из пробирок делаются инфекции плюс COVID, и вторая пробирочка у нас идет на группу крови. Директорка центру Галина Сіроштан каже, перевірка на коронавірус необхідна, аби в подальшому використати плазму з антитілами для створення вакцини. Завдяки цьому можна буде перемогти коронавірус. Якщо ми вилучаємо таку людину по результатам аналізів, її плазма вилучається окремо і після цього буде направлена на наш вітчизняний флагман фармацевтичної промисловості завод «Біофарма». У центрі додають, наразі в місті є 7 донорів, плазму яких направили до Києва, де й будуть розробляти вакцину. У Харкові зібрали близько 6 літрів матеріалу із 300 необхідних. Ніколь Костенко та Олександр Лагутін, медіагрупа «Об'єктив».Служба безпеки України розташувала біля декількох дипломатичних установ Російської Федерації в Україні особливі білборди, які мають нагадувати країні-агресору про ставлення українців до її дій. Про це відомство повідомляє у Фейсбуці. Біля російського посольства у Києві та консульств в Одесі і Львові з'явилися білборди з гербом контррозвідки СБУ. А у Харкові, за словами прес-служби відомства, гарний патріотичний мурал. Привіт від СБУ до так званого Дня РФ, прокоментували силовики. Самого типу, наскільки я знаю, в 16-му році був затверджений. Це символізм перемоги над агресором. Там по контуру є напис на латині, він перекладається як «орел мух не ловить». Тобто займаємось тільки там великими справами. У Краснопавлівському ліцеї завершується реконструкція. Тут здобувають освіту більше 600 дітей з 4 населених пунктів. Ремонт розпочався ще у 17-му році, коли заклад став опорним, розтягнувся на 3 роки. Наразі тут заливають підлогу, оновлюють стелі, встановлюють зливнівки та готуються до заміни даху. Існували певні проблеми. Це і покрівля, дах, і потребувала заміни віконні блоки, і потрібно було здійснити ремонт вхідних груп, ганків, пандусів. І також дуже нагальною проблемою було зовнішній стан стін. А це Олексіївський ліцей. Ремонт будівлі триває протягом 20 років. Наразі відновлений основний корпус, який був зведений близько 90 років тому. Також на дітей чекає реконструйована спортивна зала та сучасне мультимедійне обладнання. Він має зовсім інший сучасний вигляд, і в самому корпусі також виконані ремонтні роботи. Це і підлога, це і стелі, стіни, кровля перестелена. Продовжуються ремонти в наступному корпусі. Тут вже виконано демонтаж, повний демонтаж у їдальні. Завершити проєкт обіцяють цьогоріч у межах державної програми «Велике будівництво». По області розпочато 1000 об'єктів, близько 1000. Зараз всі побачать інтерактивну карту, на якій ми виведемо всі об'єкти, які розпочаті, кинуті і не завершені. А ми хочемо, щоб всі об'єкти були завершені. Все робимо для цього. Ремонти в обох ліцеях планують завершити до 1 вересня.
Василиса Степаненко, медіагрупа «Об'єктив». У Харкові збільшили кількість місць, де поліцейські можуть стояти з приладами рукам і вимірювати швидкість, якою рухаються автомобілі. Це проспект Гагаріна, Белгородське шосе, вулиця Полтавський шлях та Московський проспект. У патрульній поліції повідомили, що раніше встановили в місті 300 камер відеоспостереження. Прилади закріпили на світлофорах, але вони поки що не працюють. Коли їх підключать, наразі невідомо. Відеоспостереження дасть можливість відстежувати щільність потоку, фіксувати номери і випадки ДТП. Пояснюють копи. Влітку на Харківщині мають відкритися 26 дитячих таборів. Серед них як стаціонарні, так і з денним перебуванням. Коли саме, наразі невідомо. Але за даними головного санітарного лікаря Віктора Ляшка, це буде точно після 22 червня. Для всіх закладів в уряді розробляють додаткові профілактичні вимоги. В облдержадміністрації відзвітували, що при підготовці таборів рахують рекомендації Мінздоров'я. Усього в регіоні планують оздоровити більше сотні тисяч школярів. Переважна частина це пільговики. Кабачки на цьому ринку коштують від 6 до 10 гривень за кілограм. На оптовому ціна впала до рекордної позначки. Фермери віддають їх за гривню. Кабачки, врожай добрий. Ця весна пішла дощі і кабачки, і тепло. Кабачки вродили. Карантин жорсткий. І не було транспорту, щоб покупці приїхали на ринок. Тому фермери вимушені були задаром віддавати або викидати навіть. Фермерка Наталя продає кабачки від 10 гривень. Жінка хвалиться, товар відбірний. І ніякої хімії при вирощуванні вона не використовує. Хороші кабачки не стоять гривень, ні. А чому у вас кабачки? 10 гривень кілограм і 15. Це то вже такі, мабуть, підгоріли, згорівші. Картопля коштує від 10 гривень за кілограм. При минулорічній ціні у червні – 7-9 гривень. Фермер Микола Геращенко вирощує кілька сортів, популярних серед покупців. Каже, найчастіше беруть чарівницю. Вона смачна і добре зберігається. З картоплею не було взимку снігу, вологи було мало, тому прийшлося господарствам налагоджувати зрошувальну систему, а це розход електроенергії. Електроенергія дорога. За даними Асоціації виробників картоплі, вартість овоча в Україні вища, ніж у сусідніх Молдові, Білорусі та Польщі. У двох останніх країнах картоплю реалізують двічі дешевше, ніж в Україні. Олена Верокомська та Дмитро Герасимов. Медіагрупа «Об'єктив». Харківщина складатиметься із 7 районів замість 27. Також у регіоні буде 56 об'єднаних громад. Кабмін на позачерговому засіданні затвердив нову мапу України, створивши нові адміністративні одиниці всередині областей. Наш регіон розбивають на Харківські, Чугуєвські, Люботинські, Лозівські, Куп'янські, Красноградські та Ізюмські райони. У кожному має бути не менше 150 тисяч жителів. Постанову планують доопрацювати протягом доби і опублікувати. Понад 800 тисяч гривень розбазарили у Харкові на освітленні будинків на проспекті Гагаріна. Прокуратура повідомила про підозру директорові фірми-підрядника. За інформацією слідства, він домовився з одним із заступників керівника департаменту житлового господарства міськради, і вартість електроосвітлювального обладнання завищили у 5 разів. Чиновнику повідомили про підозру раніше. Усього, за даними облуправління Нацполіції, департамент уклав договорів на 28 мільйонів. З них 13 фірми вже отримали. Перші обшуки провели у травні, а у четвер правоохоронці навідувалися додому до фахівця департаменту мерії і до підрядників. Слідчі стверджують, що вилучили беззаперечні докази. Реконструкція молодіжного парку подорожчала на 1,5 мільйона гривень вже після відкриття. Про це повідомляє Харківський антикорупційний центр із посиланням на угоду між департаментом комунального господарства міськради і фірмою-підрядником.
Третина суми піде на асфальтобетонну суміш. Тонну купують за майже 3,5 тисячі гривень. Активісти підкреслюють, нещодавно департамент заплатив за таку ж суміш на тисячу менше. Загалом реконструкція парку коштувала 150 мільйонів гривень. У рубриці «Об'єктивні ціни» – вартість йогурту. На цьому товарі ви можете заощадити більше, ніж 2 гривні. Курс валют від Нацбанку. Долар – 26 гривень 60 копійок, євро – 30,17 та польські злоти – 6,75. Поєднані в новій, спокусливій формі. Справжній каштан. Любов до самої палички. Юрій – підводний мисливець. Нерестовий період закінчився, і чоловік вирішив порибалити. Зізнається, займається цим нещодавно, тож поки великих екземплярів немає. Просто осматриваю местные камыши, вот, смотрю, какая рыбка есть, какой нет. Какая есть рыбка? Какая есть? Есть щука, есть линь, вот, ласкирь. Щоб риба мала можливість безперешкодно розмножитися, з 1 квітня були введені певні обмеження на рибальство. Дозволялося ловити водних жителів на вудку чи спінінг з одним гачком лише з берега та не більше, ніж 3 кілограми. З 10 червня рибалити у регіоні можна з човна і вудками всіх видів. Рибалки кажуть, поки що великого улову немає, але деякі змогли спіймати карпів та плотву. Нічого собі! Під час нерестових обмежень інспектори рибоохоронного патруля викрили понад 280 порушників. Збитки – 390 тисяч гривень, але водойми досі патрулюються. Якщо рибалка ловить забороненими знарядями лову, там, сітками, з настевими матеріалами – це павуки, екрани, накидки, це штраф буде налічувати від 340 до 680 гривень. Також буде враховуватися по таксам ціна на кожну виловлену рибу. До 30 червня під забороною залишається вилов раків, адже зараз вони змінюють панцир, тож турбувати їх не можна. Вікторія Яковенко, медіа, група «Об'єктив». На проспекті Гагаріна автівки перетворились на човни. У соцмережах опублікували відео залитої водою проїжджої частини. У Харківводоканалі пояснили, що вранці на території приватної школи була пошкоджена труба діаметром 800 міліметрів. Її ремонтують. У зв'язку з роботами пропала вода у декількох житлових будинках. Тож комунальники обіцяють підвозити її автоцистернами. Усе планують полагодити до 8-ї вечора. Робочий тиждень для харків'ян розпочався зі спеки. Вона протрималася весь тиждень і сьогодні, у п'ятницю, стовпчик найбільшого термометра міста зупинився ось на такій позначці. За прогнозами синоптиків, така температура збережеться і вихідними. Проте існує ймовірність опадів. І хоча пекучі промені декого з містян спочатку застали зненацька, цього тижня люди здебільшого адаптувалися. Доволі очікувано, під час спеки підвищився попит на морозиво та холодні напої. Кожен рятується від сонячних променів, як може. Прохолодительні напитки, кондиціонери, зелений чай. Мороженое кушаємо в парку, вот. І води, звісно, багато. И вообще так хорошо, когда возле фонтанов гуляешь, прелесть просто. У нас в термосках вода. Сейчас я достану. Вот мой термос, тут вода обычная. И
Да, холодно. І от моєго брата Вова. А ось медики кажуть, занадто охолоджуватися не слід, адже різка зміна температури шкідлива для організму. Особливо пильними під час спеки слід бути гіпертонікам і тим, хто страждає на сердечні недуги. Тело перегревается, и срабатывают вегетативные центры, которые могут спровоцировать как повышение артериального давления, так и падение его, вот низкие цифры давления, обморочное состояние, учащенное сердцебиение, тревога. Проте навіть повністю здоровим людям слід менше перебувати під прямими сонячними променями, кажуть фахівці. Радять вдягати головні убори та дотримуватися питного режиму. Как можно чаще прохладной водой умыться, просто ладони погрузить в холодную воду, под кран с холодной водой, мочки ушей намочить. Вот, площадь ладони довольно большая, если вы охлаждаете под холодной водой, то, естественно, уже эта вот, общая температура тела тоже снижается. Окрім того, у спекотні дні їжа має бути легкою – фрукти, овочі та свіжі молочні продукти. А от від жирного, смаженого та солоного краще утримуватися, констатують фахівці. Світлана Гіченіна, Євген Шинкаренко, медіагрупа «Об'єктив». Під Харківською міськрадою мітингують підприємці Барабашово. Кажуть, між мером та людьми, які називають себе ініціативною групою від ринку, відбудеться зустріч, на яку їх не запросили. Ми настоящі підприємці торгового центру Барабашово. Нас сюди не пускають, з нами ніякого діалогу підтримувати не хочуть, тому що їм не вигідно. Ініціативна група заходить до міськради. Люди бідкаються на торгівельних майданчиках, влаштовують підпали, вимикають світло та воду. Ми ініціативна група, ми прекрасно розуміємо, хоча ми ткані і фурнітура, ми в стороні стоїмо від цієї дороги. Тобто підприємці нашої площадки не затрагують інтереси, скажімо так, їх особисті. Після півгодинних суперечок у міськраді підприємцям, яких не запросили, таки вдалося потрапити на зустріч. Поведіння цієї жінки, яка говорить, ви стойте тут, ви не стойте тут. Минулого жовтня на сесії депутати ухвалили будівництво дороги через ринок, яка має поєднати Салтівку з центром. Мер Геннадій Керне заявляє, роботи почнуть за декілька тижнів. Ніхто ні у кого нічого не забирав. Ця земля принадлежить місту. Цю землю не взяли у Іванова і не віддали її там. Я условно говорю, скажімо, вашому партнеру. Тому ця земля буде городська і буде там дорога. Натомість частина підприємців упевнена, майбутнє будівництво незаконне. Торговый центр академика Барабашова является последним бастионом, который не подвластен и не подчиняется остальным лидерам горсовета. То есть это последний рынок, который не удалось отжать, отхватить, запугать и уничтожить. Підприємці попереджають, якщо будівництво розпочнеться, їхні акції протесту можуть перерости у Майдан. Артему Грачикову 9,5 місяців, і він потребує допомоги небайдужих людей. У хлопчика діагностували спінальну м'язову атрофію першого типу. Це хвороба з аутосомно-рецесивним типом успадкування, яка характеризується дегенерацією спінальних мотонейронів, що призводить до прогресуючої м'язової атрофії та слабкості. Артем народився зі зламаним геном, і для того, щоб замінити його на новий, потрібні сучасні ліки. Їхня вартість – 2,5 мільйона доларів. У родини немає таких коштів. Артем вже почав їсти через зонд, а у сні дихає за допомогою апарата штучної вентиляції легенів. Без лікування такі діти не живуть більше 2 років. Родина благає про фінансову допомогу.